На ЮА Поділля тема дня. Мене звати Алла Самойленко. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Ми вітаємо вас, глядачі, і ті, хто буде слухати радіоверсію програми в ефірі Українського радіо, Радіо Поділля Центр. На період карантину з інтернатних закладів діти повернулись до своїх сімей. У Ніни Магор, начальниці управління у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації, ми поцікавилися, скільки дітей повернулося у родини у період карантину та як контролюється ситуація у сім'ях. Повернуто 977 дітей. З них 368 – це сім'ї там, де є ризик складних життєвих обставин. Решта діти всі із спеціалізованих шкіл. Мається на увазі, це діти, які мають різні хвороби. Станом на 26 травня відвідано майже 80% таких сімей. За результатами цих відвідин 10 дітей забрано від батьків і 7 повернуто в школи-інтернати, 2 влаштовані в Центр соціально-психологічної реабілітації. 3 дітей зі Зяславського району повернуті, оскільки проти батька порушена кримінальна справа за жорстоке поводження з дітьми. Батько приїхав за робітки, побив хлопчика. Хлопчика помістили у лікарню. Станом на 29 травня діти вже знаходяться в Центрі соціально-психологічної реабілітації. Сьогодні у Міжнародний день захисту дітей будемо говорити про те, наскільки захищені діти в умовах карантину у сім'ях, котрі опинилися у складних життєвих обставинах. Яка робота проводиться з батьками і дітьми, які мають потребу у підвищенні рівня загального розвитку за відсутності можливості стаціонарного навчання? З'ясовувати це ми будемо зі спікерками Наталією Мельник, заступницею директора Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї дітей та молоді, начальницею відділу методичного забезпечення соціальної роботи. Вітаю. Вітаю. Та Любов'ю Кисіль, директоркою державного закладу Хмельницький обласний соціальний центр матері і дитини. Вітаю. Ми працюємо наживо. І якщо маєте запитання, телефонуйте. Під трансляцією теми дня у Фейсбук на сторінці ЮА Поділля можна залишати коментарі. Пані Наталю, як змінилася робота Центру соціальних служб для сім'ї дітей та молоді в період карантину? Ну, насамперед, роботи стало більше, тому що, не дивлячись на те, що є і період самоізоляції, і, можливо, якась дистанційна робота, проте, як ви вже сказали, 967 дітей повернуто у біологічні родини з інтернатних закладів. Тому, крім тих сімей, якими ми зазвичай опікуємося, а їх близько 9 тисяч сімей, осіб, які опинилися на життєвих обставинах, то ще додавалася частина дітей, сім'ї яких не звикли жити з ними постійно. Тобто, крім такого якогось стресового періоду, карантинного періоду, ще додавався до цих сімей певний період, певні такі обставини, які такі виклики, навіть скажімо так, коли прийшлося жити разом зі своїми біологічними дітками під одним дахом. Хочу уточнити, із тієї кількості загалом сімей, які потрапили в складні життєві обставини, які пані Ніна Магур зазначила, 368, це ті, в сім'ях яких діти постійно не жили, вони... Так, вони цілодобово перебували в інтернатних закладах. А загалом таких сімей... Близько 9 тисяч. Додалася ще функція, напевно, моніторингу. Це і моніторинг, і психологічна допомога, і чисто такі людські якісь стосунки для того, щоб зняти певну напругу, зняти певні конфлікти. І так само і додався такий фактор, що важко доїхати, добратися до тих чи інших сімей, коли не курсують пасажирські рейси між населеними пунктами немає області. Немає сполучення. Було зазначено в коментарі Ніни Магур Суспільному, що
цим займаються моніторингом і перевірками займається і поліція, і управління у справах дітей. І ви, зокрема, взагалі в області, на кожній території, в кожному районі, за дорученням заступника голови облдержадміністрації Оксани Сатницької, були створені такі міждисциплінарні команди. То був лист від обласної адміністрації на місця, куди війшли усі представники служб і структур, які дотичні до захисту прав дітей. Тому це не одноосібне вирішення тієї чи іншої ситуації. Тобто хтось може побачити якісь одні нюанси, хтось допомогти в інших нюансах. А взагалі відповідальність за перебування дітей під час карантину, особливо тих, які повернулися з інтернатних закладів, лягає, звичайно, на плечі місцевого самоврядування, оскільки вони найближчі до дітей, до сімей. І мають можливість бачити їх частіше? По крайній мірі, там є можливість пішого візиту. Тобто є більш такий дотичний. А от скажіть, є таке поняття сім'я, яка потрапила у складні життєві обставини. Що це означає? Хто визначає цю складність? Є закон про соціальні послуги, де визначено перелік оцих складних життєвих обставин. Але це в тій чи іншій мірі кожен з нас може в той чи інший момент потрапити у складні життєві обставини, але коли ми працюємо з сім'ями, це ми працюємо з тими сім'ями, які не в змозі подолати ті складні життєві обставини самостійно. Тобто це ті сім'ї, особлива увага, звичайно, на сьогоднішній день для тих сімей, які виховують дітей, і певні обставини, найбільш такою складною життєвою обставиною, складною для нас, як для професіоналів, це, звичайно, зловживання і безвідповідальне батьківство. Ви пояснили нам, що таке складні життєві обставини і що є основною причиною, а які проблеми спостерігаються от зараз, коли діти повернулися в такі не зовсім комфортні умови деколи? Дуже багато. Насамперед, це відсутність взаєморозуміння. І від цього йдуть всі інші питання, всі інші якісь такі складні ситуації. І конфлікти, які тягнуть за собою і якесь і домашнє насильство, випадки, і непорозуміння, і так далі. Ну, про непорозуміння і не зовсім допустиме ставлення батьків до дітей поговоримо трошки пізніше. А зараз, пані Любове, до вас звернуся. Діти, які перебувають у вашому центрі, вони ще не мали свого дому. І центр матері і дитини – це їх перший дім. Хто там зараз перебуває, скільки жінок і що там взагалі у вас? Ну, я хочу сказати взагалі кратко про роботу нашого центру. Так, так. Що це таке? Центр матері і дитини, соціальний центр матері і дитини. На жаль, сьогодні в Україні і в нашій області є така складна ситуація і багато сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах про те, що ми тільки що говорили. Серед них є і вагітні жінки, є жінки з маленькими дітьми, немовлятами. Є різні ситуації. Переважна більшість наших клієнтів закладу – це випускники інтернатних закладів. Наразі вони знаходяться в нас. В нас заклад одночасно приймає 7 мам і 7 дітей, які в нас знаходяться. За цей час можна сказати, що наш заклад, як я їх називаю, це дітдом помножений на 2. Тому що це самі випускниці інтернатних закладів, які вже потрапляють до нас. І в цій ситуації так само, під час пандемії, які вагітні мамочки або з немовлятами, в когось критична така ситуація, в когось, знаєте, непорозуміння з рідними, близькими, в когось осуд зі сторони рідних. І вони потрапляють до нас за направленням соціальних служб.
Ну, перш за все, наш заклад створений для того, щоб подолати соціальне сирітство. І сьогодні, в День захисту дітей, хочеться сказати, що наш заклад саме працює для того, для подолання соціального сирітства. Перш за все, ми стоїмо на захисті здоров'я і життя дитини. Ну, а за цей період, за час пандемії, так, в нас знаходиться 7 мам, 7 дітей. Ми нікого не виписували, не випускали і нікого не брали. На жаль, сьогодні, от пані Наталя говорила, є такі психологічні, да, якісь там проблеми в сім'ях. Ну, ми не можемо, хочуть до нас направити, ми не можемо зараз наразі взяти. І взагалі, для того, щоб попасти в заклад, у нас стоїть певна черга. Чому? Тому що пріоритетом користуються діти-сироти. Тому що їм дійсно нема куди податися, нема до кого прихилитися. Ну, а ми вже працюємо з ними. Наша робота, звісно, соціальні працівники по всім районним центрам, ми з всіма співпрацюємо, служби у справах дітей, соціальні служби всіх районів, всіх ОТГ. Ми знаємо проблеми, проблеми вагітних, проблеми майбутніх матерів. Ми вже знаємо, хто в нас от на протязі року може бути. За чий кошт існує ваш центр? Наш заклад, до речі, сьогодні в нас день народження, 12 років вас з часу існування нашого закладу. Заклад створений за рішенням голови обласної державної адміністрації у 2005 році, і 1 червня 2008 року наш заклад відкрив двері для саме таких вразливих категорій. От зараз, коли така ситуація досить небезпечна для здоров'я, як слідкують за здоров'ям діток? Я вам можу сказати, що цих 2-3 місяці всі працівники закладу дуже в такому напруженому, знаєте, ритмі працювали. Чому? В нас діти маленькі, це немовлята. Самому менше на сьогодні 4 місяці от виповнилося. Тобто перед самою пандемією тільки народилися. Діти, на жаль, хворіють. В них бувають різні хвороби, вони розвиваються, ростуть зубки, стоматіти, температури, ну, і так далі, і так далі, і так далі. І я хочу сказати, що завдяки такій злагодженій роботі нашого персоналу ми ні разу не викликали швидку. Це дуже в нас рідко буває. Ми дійсно дуже переживали. І я хочу подякувати сьогодні, користуючись нагодою, в нас спільна співпраця з Чорноострівською районною лікарнею, подякувати нашим чудовим дитячим лікарям, які на будь-який виклик приходять нас в будь-яку погоду, серед ночі, в день, коли потребують наші діти. І я вважаю, що ми зберегли життя і здоров'я наших клієнтів і наших немовлят от під час пандемії. Це добре, звичайно. У коментарі Ніни Магур говорилося про те, про випадок жорстокого поводження, коли батько побив малолітню дитину свого сина. От ці приклади жорстокого поводження, наскільки серйозно про це можна говорити? Що це таке? Чому так стається? Ну, якщо говорити взагалі про наслідки, взагалі про першу причину, чому? Ну, насамперед, це відсутність власного досвіду виховання дітей. Тобто, десь є дитячі проблеми у самих батьків, десь невирішені, десь якісь. І ще плюс вони множаться на якусь підвищену соціальну відповідальність за діток, на підвищену якийсь ризик того, що завтра їм не буде що їсти і так далі. Тобто, питання тут неоднозначне. Тобто не можна сказати, що людина, яка вчинила насильство, вона вже якась не така. Є певний коло причин, чому людина так вчинила. Звичайно, є різні ситуації, є люди, які мають і певні захворювання, психічні захворювання, і вони таким чином є достатньо агресивні. Але в даному випадку, там саме в цій ситуації, там було ціле коло таких складних обставин у того чоловіка, чому він так вчинив. Це його не виправдовує ні в якому разі. Тобто тут не можна говорити, що от мені погано, і я маю зігнати злість на комусь, на тому, хто слабший.
слабше за тебе. Це недопустимо, це карається законом, це є кримінальна відповідальність. Але разом з тим така ситуація сталася. Коли проводяться перевірки, приходять представники, хто там уповноважений на це, чи можна побачити, визначити, що в сім'ї є насильство? Не завжди. Не завжди. В більшості випадків можна побачити по поведінці дітей, по поведінці самих дорослих, як вони відносяться і до самих контролюючих, ну, скажімо так, контролюючих дорослих, які прийшли у сім'ю. Але є випадки, коли це просто неможливо побачити. Особливо це буває в тих випадках, коли немає прямого контакту з дітьми і батьки не дозволяють наодинці поговорити з дитиною. У коментарі начальниці управління у справах дітей Ніни Магур ми зараз почуємо, що куди ідуть діти після того, куди їх поміщають після того, як вони вже стали жертвою насильства у сім'ї і жорстокості. В області функціонує 2 центри соціально-психологічної реабілітації і відповідно до законодавства про охорону здоров'я. В таких випадках діти поміщаються до центральних районних лікарень в містах, до міських лікарень для обстеження. В разі, якщо виявляють чи побої, чи якісь інші моменти, працівники охорони здоров'я повідомляються працівників міліції про те, що є такий факт, порушується справа. Діти обстежуються і в залежності від того, як вони себе почувають, який в них стан здоров'я, вони поміщаються в центр соціально-психологічна реабілітація. В разі, якщо діти до 3 років, вони поміщаються до будинку дитини Міністерства охорони здоров'я, також в місті Хмельницькому. В період карантину, що такі випадки є, звичайно, і діти вже старшого віку, діти поміщаються до будинку дитини обласної ради. Загалом, якщо брати статистику, то за цих від 1 січня таких випадків в області було всього-навсього 4, там, де батьки жорстоко поводилися з дітьми, і діти всі влаштовані. Чи всього, чи аж жорстокість завжди неприйнятна у стосунках? А чи може дитина сама кудись поскаржитись, комусь повідомити? Чи були такі випадки? Ну, взагалі, якщо говорити про законодавчий механізм, то є постанова Кабінету міністрів, яка регулює наші взаємостосунки з нашими соціальними партнерами. І якщо дитина знаходиться в навчальному закладі, вона може звернутися до вчительки, до класного керівника, до психолога школи, і вони тоді повідомляють відповідну службу у справах дітей, і нас, центр соціальних служб. Тоді у нас є далі розроблений механізм нашої взаємостосунків під час таких випадків. От. Ну, а діти зверталися колись просто? Так. Да. Було да. Такі? Є. І була реакція завжди? Ну, звичайно. Тобто і дорослі мають бути пильними, дивитися на поведінку дітей, в разі чого реагувати, напевно. Ну, чи і як? Взагалі на сьогоднішній день йде мова про те, що ті самі об'єднані територіальні громади, тобто органи місцевого самоврядування, несуть відповідальність за те, як живуть люди на їхній території. Тобто має бути спеціаліст, який відповідає за напрямок роботи з сім'ями, і це вже його буде функція, якщо він буде, для того, щоб попереджувати усі явища, в тому числі явища домашнього насильства. А надто зараз, коли повернулися діти додому? Додому, так. Да. Тобто це додатковий стрес для всіх. Проте, дійсно, як можливо вплине таке позапланове повернення додому на подальші сімейні стосунки, з нами поділилася своїми думками Ніна Магур. З тої ситуації, яка склалася, і з того, як живуть діти в себе вдома, і як живуть батьки з цими дітьми своїми, які в них по 2-3 роки були в школах-інтернатах, то ми прораховуємо і дивимося, що не всі діти повернуться знову в школу-інтернати. Тому що діти хочуть бути з мамами і з татами, і тати з мамами також починають розуміти, що це їхні діти, що вони мають бути відповідальні батьки. Більше того, їм повернули практично десь 60% вже повернули соціальні
соціальні виплати. Вони отримують ці соціальні виплати, і батьки бачать, що за такі кошти, які держава виплачує на дітей, якщо ця сім'я малозабезпечена або багатодітна, можна спокійно і навіть дуже добре виховувати своїх дітей вдома. Тобто є за що харчувати, є в що одягати. З огляду на ваш досвід, пані, ви поділяєте таку думку, таке допущення, що може так статися, що не всі поїдуть назад в інтернат, а залишаться вдома? Все ж таки краще дітям у домашньому оточенні. Як би то не було, сім'я є сім'я. І формуються, розумієте, свої сімейні цінності формуються. Дитині, звичайно, краще в родині. Ну, а на соціальні служби покладається дуже велика відповідальність за те, щоб наглядали за цією сім'єю, спостерігали, направляли. Щоб це не було емоційне рішення, а виважене і відповідальне, напевно. Ну, це в будь-якому випадку буде рішення за висновком служби у справах дітей насамперед. І ми, як дотична структура, як Центр соціальних служб, в тому висновку маємо вагоме слово. Це так само виходить, як наші клієнти. Вони в нас перебувають, мають право перебувати, поки дитині не виповниться 18 місяців. Але кожна з них хоче мати свою родину, свою сім'ю і хоче скоріше повернутися в своє оточення. Хоча там не завжди комфортно, але, мабуть, хочеться їм створювати свою родину. В нас все ж таки за півтора року вони навчаються, формуються навички до самостійного життя. І коли вже при виході… Тобто певна соціалізація відбувається. Соціалізація обов'язково. Тобто вони вже готові вийти з нашого закладу, вони вже знають, як вести домашнє господарство, як доглядати за дитиною. І якщо мама півтора року була з цією дитинкою, в неї вже сформувався материнський інстинкт, якого на початку не було. Як ми називаємо це девіантне материнство. Тобто сама мамочка, яка після інтернатного закладу, вона не знала моделі сім'ї, моделі родини, вона не може собі уявити, але коли півтора року вона з цією дитиною, вона цю дитину вигодовує, вона їй співає колискові, вона за нею доглядає, вона її любить. Ви їй допомагаєте в цьому? Їй допомагають, розвиваються от в неї ці навички, і вона вже, звісно, вона так само хоче з закладу скоріше вийти, і вже чекають, поки закінчиться карантин. Є в нас такі дітки, що вони вже в нас підросли, і вже готові мами до самостійного життя. Співпрацюємо з всіма службами. Якщо нам служба дає добро, що в них є безпечні умови для життя і здоров'я дитини, наші мами виписуються і щасливо живуть. І ми тільки за них радіємо. Пані Наталю, а до якої пори, доколи діти будуть в сім'ях і коли вони повинні будуть повернутися в інтернати? Ну, я так думаю, що все одно це має бути ще певні роз'яснення з Міністерства освіти, тобто тої структури, яка відповідає за інтернатні заклади. Але з огляду на ту ситуацію, яка є зараз, я так думаю, що це вже буде аж на початок навчального року, орієнтовно. Ті діти, які ще вчаться в невипускних класах, вони... Хтось повернеться і, дай Боже, хтось залишиться в сім'ях. А ті, хто випускники, чи не втрачений в оцей час з березня, чи не складніше їм буде, ніж зазвичай піти у доросле життя? Ну, нам всім зараз складно саме в цей період. А в залежності від дітей тут все залежить і від дитини, і від тієї ситуації, в якій вона живе, і від сім'ї, і від того, готова її сім'я підтримати далі чи ні. Ну, а взагалі такий період складний, який нам всім дає певні вимоги до кожного з нас. І наостанок, що робити нам усім, щоб діти були захищені? Насамперед, бути відповідальним.
в кожному своєму кроці, в кожному своєму слові, і бути відповідальним не тільки по відношенню, насамперед треба бути відповідальним по відношенню до себе і до своєї сім'ї, але і по відношенню до оточуючих. Якщо ми бачимо певні явища, якщо ми бачимо випадки домашнього насильства, звичайно, треба повідомляти. Повідомляти і в поліцію, і повідомляти і нам, як соціальним службам, про те, ми навіть на сьогоднішній день приймаємо анонімні звернення. І загалом, наскільки захищені діти, які повернулися з інтернатів у сім'ї, які в складних життєвих умовах зараз перебувають? Ну так, відсотків на 70, якщо так можна дуже грубу аналогію зробити, то десь так. Наш час закінчується. Я вам дякую за розмову, за те, що ви нам розповіли. Нашим глядачам я бажаю, бережіть себе і любіть дітей, щоб не було сиріт, щоб всі діти були захищені. З вами зустрінемося у темі дня. А зараз на все добре.